Вітаю всіх, хто нас дивиться. Очікувані зміни в освітній галузі у 2015 році – це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас в студії пан Михайло Лучко, доктор економічних наук, професор. Пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету, заступник голови громадської організації «Інтелектуальний штаб громадянського суспільства». І пан Василь Грубінко, доктор біологічних наук, професор, член експертної групи Міністерства освіти і науки України. Вітаю усіх. Отже, ми вже маємо проанонсовані зміни, які ще мають бути введені в освітній галузі, і вже ті зміни, які вже відбулися і входять в дію. Давайте почнемо із тих, які вже вступили в дію. І що вони нам в результаті і в освітній галузі, і загалом в процесі розвитку суспільства можуть дати. Будь ласка. Дякую. Ну, в принципі, всі стратегічні зміни, які передбачені, які вже здійснюються, вони витікають із закону про України про вищу освіту в новій редакції 2014 року, який вступив в дію 6 вересня минулого року. І він має три ключових позиції. Перша ключова позиція і найголовніша, яка ставить за мету підвищення якості освіти, це група заходів організаційних, методичних, інституційних з метою підвищення цієї якості. Ну, щодо організаційних заходів, то тут передбачається структуризація вищих навчальних закладів і не тільки вищих, профтехосвіти і середніх навчальних закладів під якість. Мається на увазі кадрове забезпечення, матеріально-технічну базу і забезпечення змісту сучасної освіти. Тому, наприклад, по вищих навчальних закладах є задекларовано і колегією Міністерства освіти 5 лютого цього року, і 13 березня міністром освіти Сергієм Квітом на звіті 100 діб роботи Кабінету міністрів України про те, що є рекомендація зменшити кількість вищих навчальних закладів з 802 до 307, а разом з тим йде мова про всього-навсього 270-260 вищих навчальних закладів, які не витримують ліцензійної, акредитаційної експертизи і критики. Бо з 1 вересня цього року передбачається реалізація концепції закону про Національну агенцію якості освіти, яка буде незалежною від Міністерства освіти і підпорядковуватися безпосередньо Кабінету міністрів України. Щодо професійно-технічної освіти, то недавні рішення, оголошені Міністерством освіти і науки України, стосуються, знову ж, оптимізації мережі професійних технічних навчальних закладів, переведені в коледжі або в ліцеї, якщо вони гуманітарного типу. І таким чином організація їхньої структури з точки зору фахівця виробничих професій, який потрібен на сучасному ринку праці. Ну, як чула більшість телеглядачів, мабуть, із цих заяв, або хто цікавився в інтернет-середовищі, за модель взяти організація професійно-технічної освіти в такій країні, як Голландія. Ніби вона для нас є близькою, зрозумілою і відповідає ось стратегічним напрямкам підготовки робітничих фахівців виробітничих професій на нашому ринку праці. Це перша ідея, чи перший такий глобальний напрямок. Другий глобальний напрямок – це, звичайно, організація навчальної діяльності. Закон, як пам'ятають також і фахівці, для них це досить актуальна тема. Зменшення кількості навчального навантаження і викладачів до 600 годин, і студентів за рахунок зменшення вартості кредиту від 36 годин до 30. Кількість аудиторних занять 50-33% від загальної кількості годин. Тобто це суттєве зменшення аудиторної роботи. Нібито для того, щоб вивільнити час викладачові і студентові для самостійної роботи, самостійних інтернет і інших інформаційно-комунікаційних пошуків, не вербальних або вербальних через електронні засоби інформації, мережі
взаємодії студента і викладача. Ну, як це, в принципі, робиться в дуже багатьох країнах світу. Це дає можливість молодим людям і, зрештою, викладачам здійснювати поїздки, стажування, наукові конференції, при цьому не залишаючи навчальний процес без уваги. Тобто сучасні технології інформаційні, на щастя, вже дозволяють ці речі робити. Але тут ще є один закладений, одна закладена ідея. Це третя ідея. Третя ідея полягає в тому, щоб вищі навчальні заклади і зміст навчання, зміст освітньої діяльності перевели в площину дослідницького характеру, дослідницького типу. Тобто час, вивільнений від класичних лекцій, практичних, семінарських, лабораторних занять, перейшов у площину роботи студента, самостійної роботи в лабораторії. Тут, звичайно, є дуже багато проблем, бо ті лабораторії треба, щоб вони були оснащені сучасними приладами, треба, щоб там був персонал, щоб він просто був. А тобто, потім він був якісним. Очікувати якості від занять в лабораторіях можна буде тоді, тільки коли через буде відповідне забезпечення. Підвищення якості. Ну, з цього приводу держава Україна вже зробила дуже серйозний крок. 20 березня підписано протокол про вступ і приєднання України до величезної науково-дослідницької програми «Горизонт-2020», яка стосується розробки стратегічних наукових проблем сучасного світу, сучасної Європи, включно і України, соціальних, економічних, природничих і всіх інших наук, яка очікується, фінансування якої 80 мільярдів євро. Це дуже, ну, для всієї Європи. Це дуже велика сума для сучасного суспільства. Ось, і якась частина цих коштів може перепасти українським вченим, якщо університетам, якщо вони колективно або індивідуально виграють ці гранти. Бо там же, зрозуміло, грантова система. Ось Міністерство освіти вже оголосило десь 2 тижні тому конкурс на спільні проекти, традиційний конкурс, але він зараз розширений, українських наукових груп і груп університетів Європи, які відповідним чином фінансуються, ну, звичайно, як на наш погляд, недостатньо за сучасними вимірами, наприклад, в природничих науках, які мені ближчі до розуміння, але разом з тим такі речі є. Ну і десь цих три проблеми мають таку декларацію про те, що велика ступінь свободи для реалізації цих питань надається самим університетам. Наприклад, складання навчальних планів, оці співвідношення годин, визначення кількості навчальних дисциплін. Ну, міністерство тільки обмежує, щоб їх було не більше 16 на рік. Ну і так далі, і тому подібне. Тобто кожен університет сам по собі вже має оці освітньо-професійні. Яка мета? Забезпечуєте конкурентну здатність, стаєте конкурентними на ринку праці з, власне, своїми випускниками, тоді ви залишитеся в освітньому науковому полі. Ні, тоді об'єктивний процес не міністерство буде закривати, а суспільна вимога чи суспільна потреба в випускниках того чи іншого вищого навчального, тобто, закладу. Ну, наскільки я розумію, з тих 800 навчальних закладів, які є, там зменшуватися до 270, ну, кажуть, буде тривало, так? Ну, мабуть, буде тривало. Ні, ця програма десь передбачає, ну, є, зрештою, покрокові, дорожня карта, умовно кажучи, така, ось окремих, розв'язання окремо цих питань, які стосуються зовнішнього незалежного оцінювання і системи реформування і так далі. В принципі, розглядається цей процес як мінімум до кінця 2017-го, а то і на 2018 рік. Тобто йде мова про 3 роки, 15-й, 16-й, 17-й, а якісь речі, ну, знову ж, зрозуміло питання, що говорити реформа і писати плани – це одне, а інше питання – мати технології роботи, і ці технології мають бути підкріплені матеріальними засобами в дуже багатьох випадках. Бо є речі, коли не можна зробити якихось там, скажімо, особливо науково-технологічних змін тих самих лабораторій, забезпечення студентів, які бажають займатися дослідницькими проектами, особливо в технічних, інформаційних науках, природничих науках – та й, зрештою, в інших науках вони вимагають якогось матеріального забезпечення. Тому Міністерство освіти декларує так. Ті гроші, що ви заробите на контрактних основах з фізичних осіб, ті гроші, що ви заробите на корпоративних основах в зв'язку з виконанням проєктів для корпорацій, не обов'язково тільки українських, ті гроші, що ви заробите
на наукових дослідженнях, вони нібито залишаються в розпорядженні самих вищих навчальних закладів. По плану. По плану. Інша річ, що зрозуміло, є закони фіскального характеру, які будуть регулювати грошові відносини держави і вищого навчального закладу в плані сплати податків, ну і різного роду, скажімо так, перерахувань і тому подібне. Тут Міністерство освіти повністю, ну як не фінансова структура, вона себе якось відмежовує. Міністерство освіти, в особі, яке виступає в особі держави, забезпечує державне замовлення і оплату на підготовку фахівців згідно з державним замовленням, яке, звісно, буде скорочуватися і буде перепрофільовуватися, бо це вже відбувається в 2014 році, набір 2014 року, дуже серйозно було скорочено державне замовлення на фахівців гуманітарних галузей, особливо юридичного, економічного профілю, істориків, а посилено, наприклад, інформаційна, технологічна складова замовлення фахівців, і ну, природничих наук майже не змінилося. Воно ні не зменшилося, ні збільшилося. Ласка, ну, ми, напевно, усі читали одні ті самі зміни, але інтерпретації бувають різні, так? То, відповідно, ми почули одну з позицій, у мене трошки інша позиція. От, ну, по-перше, що найдорожче для людини – це діти, так? І, власне, сфера освіти, як соціальний інститут, починаючи з дитячого садка, школи, ПТУ, вузу, абсолютно контролює оце найдорожче, що є в наших громадян. Дорожчого немає. І, відповідно, про якість освіти дійсно важливо говорити, про реформування. Але давайте відштовхуватись від реалій і що в реаліях зміниться. У мене зараз є син, якому 1 рік виповнюється, другий син, якому 11 років, і я працюю в вузі. Син перший народився, я мусив ставати в чергу в дитячий садок. Наповнюваність груп в дитячих садках зараз 35 осіб в одній групі. Наповнюваність класів 35 осіб є в одному класові. Наповнюваність студентських груп є групи 35 – це норма. Якщо є 36, тільки тоді будуть ділити на дві підгрупи. Питання – чи можна якісно підготувати фахівця, чи можна малечу, який 2 роки, 35 осіб посадити на горшок? І ми говоримо про оптимізацію. Ми оптимізували кількість дитячих садків свого часу до неможливого, і зараз ми маємо цю проблему 35 горшків на одного вихователя. Відповідно, чи і йдеться про продовження побудову нових дитячих садочків. Так. Відповідно, оптимізації там сільських шкіл і так далі. Ну, під прапором, що буде якість. Так, запитання, зменшиться кількість дітей в групах, в класах і в аудиторіях чи ні? Чи ми не бачимо, як за кордоном, що там академгрупа може 15 осіб мати. Ну, я як викладаюсь на 35 осіб і на 15 осіб. Де індивідуалізація освітнього процесу і так далі. Ну, це з одного боку. Далі, навантаження на викладача. Ну, в нас і в Польщі. Відповідно, те, що зменшили до 600 годин, так правильно сказано, що кредит зменшено з 36 до 30, а це повністю нівелює оце зниження. Тобто викладач не відчує зовсім ніякого, ну, зменшення академічного навантаження. Більше того, можливо, більше. На самостійну роботу студентів відводиться більше і на стажування студентів. Стажування де? Я доцент, щоб опублікувати статтю в нормальній наукометричній базі за кордоном в журналі, $200 вартість однієї статті. Тобто мені потрібно оклад доцента взяти, докласти до нього ще і відправити свою ж статтю в журнал з наукометричною базою. Так студент буде там стажуватися? Ну, якщо доцент може не може собі дозволити постажуватись, можливо, і треба студентам більше часу на самостійну роботу, на стажування, якщо, ну, це можливо. Далі,
Ну, освіта і культура, соціальний статус вчителя в державі загалом і, от, зокрема, в школі, бо ну, не тільки вища освіта. Так? Основний механізм, я як психолог скажу, є наслідування. Чи хоче дитина наслідувати, чи ні. Чи вона бачить, що це соціальний статус є принизливим, певним для вчителя в різних аспектах. І, відповідно, вона для себе робить висновки, що ну, ця модель не для неї, не для її наслідування. Відповідно, тут дійсно реформувати одну сферу освіти неможливо, на мій погляд. І ну, це будь-який науковець скаже, щось реформувати одне в успішно в яке глобальній системі неможливо. Відповідно, ну чи можна сказати там навіть не питання в персоналіях. Міністр Квіт патріот. Так, так. Ніхто не знає. Міністр Квіт професіонал. Так, так. Ректор, так. Чи бачить хтось реформи і покращення? Ні. Чому? Винен Квіт? Ні, напевно, що система в цілому. Дивіться, освіта і виробництво. Як можна піднімати освіту без розвитку робочих місць? От кого ми будемо готувати, якщо нема де працевлаштуватись? І яка мотивація вже як психолога, психолог, готуватись студентам, якщо вони знають, що вони не будуть працевлаштовані за спеціальністю. Відповідно, освіта, виробництво. Не буде запущене виробництво, що би ви не хотіли, не робили, де візьметься оці, де вони будуть конкурувати ці вузи, де вони будуть працевлаштовувати своїх випускників. Так нема умов. Далі, освіта, економіка. Дивіться, в нас волонтерство в АТО. А вся освіта 24 роки – це не волонтерство. Будь-який храм науки, як будь-який інший храм, утримується за кошти прихожан. Вся середня освіта утримується на кошти батьків і, відповідно, усі класи фізики, хімії, трудового навчання, вони тільки називаються, табличка на них така висить, бо там вже матеріальної бази майже немає. Освіта і культура, як пов'язане. Ну, власне, це соціальний статус. Освіта і сім'я. Соціальне сирітство. Скільки наших батьків виїжджає і покладається саме на школу. Так, що от дитина в школі і роль оцього вчителя зростає в рази, розумієте? Бо інколи оця дитина в молодшій школі хоче тепла, хоче розуміння. Якщо їх 35 в класі, просто ні мама не виконує, вона поїхала в Італію, в Грецію, чи ще Бог знаде, тому що економічно. Вчитель не може фізично розірватися, відповідно. І, ну, зрештою, навіть розлучення є соціальною нормою, так? І руйнуються сім'ї, і вчитель має допомагати також, і психолог шкільний, і так далі. Тобто це дуже важливі питання, і, відповідно, я не знаходжу для себе відповіді, де реально в цих аспектах буде покращення. Через цю оптимізацію, через самостійну роботу, збільшення студента і так далі. Тобто, якщо все решта не запрацює, звісно, то вся ця реформа, позитивні аспекти ми почули. Я, всі ці попередні реформи, які в нас оголошувалися, вони, на жаль, не відбулися через те, що не було системного комплексного підходу і не було передумов. І, на жаль, у нас немає, це теж важливий аспект, просто в суспільстві успішного реформування. От за що не візьмися, от повністю, ну, зміни, якісь там вкраплення є, а от взагалі в будь-якій галузі реформування успішного, у нас просто за 24 роки не було жодного прикладу. Будь ласка. Дякую, пане Іро, бо не знаєш, коли будеш далі виступати. Я також не маю таких дуже рожевих ілюзій стосовно реформи в системі освіти. Тому що, починаючи з міністра Станіслава Ніколаєнка, який започаткував у нас проведення Болонського процесу, далі це було підтримано міністром Вакарчуком, відомий міністр Табачник, які всі хотіли чомусь робити реформи в освіті. Освіта – це канонічна нива, і вона, ну, дуже
в ній дуже обачно треба ставитися до любих реформ, до любих змін. І жодна реформа в системі освіти протягом останніх 15 років не відбулося, я це можу сказати, як і система Болонського процесу. Ми всі думали, що от запровадимо Болонський процес, і наші студенти масово почнуть виїжджати за кордон, навчатися в кращих вузах. Бо для чого це було придумано? Для міграції студентів, щоб студент міг навчитися в Тернопільському національному економічному, поїхати в інший вуз. Немає таких студентів сьогодні в вузах в Україні, дуже мало є, які так успішно можуть здійснювати навчання в різних вузах. Тобто система не запрацювала? Система не запрацювала. Чому? Я скажу чому. Перше, якщо є система, то в системі повинні проводитись, як погоджуюся з колегою, проводитись комплексні реформи. Неможливо реформувати одну сферу людської діяльності, забувши про інші сфери суспільства. Інше питання – хто робить ці реформи? Прийшов прогресивний міністр Квіт, патріот, ми бачимо його, як він виступає, спілкується гламурно в Фейсбуці, замміністра також дуже активний учасник інтернет-мереж. Вони дають роз'яснення, можливо, написати, можливо, достукатись до міністра. Це, звичайно, приємно, і ми бачимо, що це має позитивний ефект, вони з європейським баченням. Але що таке один міністр чи замміністра в міністерстві, якому 1500 людей? Це практично ноль. В суспільстві зараз склалась дивна парадоксальна ситуація, що є критична маса людей, які хочуть робити, реформи. Вони всі говорять, вони нам пропагують дуже багато ідей, в тому числі і в освіті. Але, на жаль, немає тої критичної маси людей, які можуть зробити цю реформу. І це ми бачимо не тільки в освіті, ми бачимо в усіх царинах. Ми бачимо, як у нас реформується економіка, ми бачимо, які зміни відбуваються в нас в Національному банку, ми бачимо на нашу всю систему, ми це бачимо. Але ми в одній із передач, ми з вами про це говорили, якщо ви дозволите мені нагадати, я говорив за це, що ми в стані війни, і в нас економіка сьогодні війни. І нам потрібно не робити реформи, які, грандіозно, як Остап Бендер розказував про проекти, а нам потрібно зробити такі реформи, які допоможуть нам здобути перемогу в війні. Після цього можна реформувати все інше лише при одній умові. Тобто реформи, які будуть ущадливі щодо використання бюджету? Так. Нам потрібно, і після того можна робити реформи лише за одної умови. Коли зміниться ментальність людей, ті, які роблять реформи. Чи готове сьогодні суспільство, чи готовий професорсько-викладацький склад, чи готова та професура, ті кандидати наук-доценти до таких реформ? Ми почули феноменальну фразу. Із 800 вузів залишиться 300. Скажіть, будь ласка, а куди подінуться 500 вузів з професорсько-викладацьким складом? Вони знайдуть собі місце на ринку праці? Я скажу, що ні. Зразу дам вам відповідь. Чому? Тому що кандидат наук, йому або йди застосовує свої наукові і теоретичні знання на практиці, а, на жаль, таких дуже мало є, які можуть на практиці проявити. У нас і бізнес не готовий. Так, і бізнес, нема. Значить, що кадровий потенціал, наукова еліта з цих вузів, з тих 500 закритих вузів, кудись повинна дітися. А це навантаження куди? На фонд зайнятості, на так звану біржу. І ось держава буде півроку платити заробітну плату професурі, кандидатам, доцентам, які не знайшли собі місце на ринку праці, далі буде платити заробітну плату. Витримає це бюджет? Мені здається, що ні. Стосовно автономії вузів, звичайно, супер ідея, і ми повинні, як то кажуть, тільки плескати в долоні за те, що буде автономія вузів за новим законом. Ну, я вам скажу так, в нас ліва рука робить одне, а права зовсім інше. Ми забули, що є бюджетний кодекс, є фіскальні закони, які не дозволяють сьогодні вузу бути автономним. Відкрийте, будь ласка, сьогодні в вузі рахунок, як це говорить наш зміни до закону. Будь ласка, відкривайте рахунок. Завтра до вас прийде фіскальна служба, і ви будете мати неприємності з тим, що ви порушили бюджетну дисципліну. А за це
відповідальність згідно Кримінального кодексу України. Жоден ректор на сьогодні в Тернополі не відкрив рахунку. Не відкрив рахунку для того, щоб отримувати гранти, для того, щоб отримувати кошти від цих. Але чи ми можемо отримати ці кошти? Чи конкурентоздатні сьогодні вузи для того, щоб конкурувати за програмою «Горизонт-2020» із європейськими вузами? Ну, як на мене, дуже, дуже сумнівна така перспектива наша. Головне завдання любої реформи в освіті – це якість навчання. А для цього не потрібно дуже багато. Ми чомусь подумали, що панацея – це незалежне в нас оцінювання знань при вступі. Ну, люба бабуся із двома класами церковно-приходської школи знає, що курчат треба за осінню рахувати. Не потрібно при вступі рахувати і перевіряти знання цих дітей. Так, вони повинні мати знання, бути готовими до вузу. І я солідарний з колегою, що неможливо в класі 35 чоловік навчити нормально. Але якщо ввести систему незалежного оцінювання знань при складанні державних іспитів за освітньо-кваліфікаційними рівнями, бакалаври, магістр, оце система якості. Ми рішенням Державної екзаменаційної комісії від імені держави присвоюємо кваліфікацію. Але чомусь ми стараємося перевірити знання на при вступі студента, а при закінченні це вже надаємо перевагу державним екзаменаційним комісіям, тобто тим самим комісіям, які створені лише в вузі. Біда велика буде в тому, що ринок праці сьогодні також не готовий до таких реформ, які проводить Міністерство освіти. Чому? Взяти Тернопіль. Закритий конклав освітній, 4 вузи. Чи потрібна така кількість тих економістів, юристів, педагогів, інженерів, так, медиків? Добре, медичний університет пішов працювати на міжнародний ринок, вчить людей із інших країн. Невелика кількість іноземців в економічному університеті, невелика кількість, я не знаю, чи є іноземці в педагогічному, але знаю, що є в технічному. Нам сьогодні потрібно показати конкурентоздатність кожного вузу. І ці показники повинні розраховуватися не за кількістю публікацій вітчизняних журналах, не за кількістю там різних цитувань, а за кількістю практикоорієнтованих викладачів, які можуть донести студентові, випускникові те, що він хоче. А це тільки практика. Це тільки практика. Ринок праці так побудований, що студент і ринок освітніх послуг поступає, вступає в вуз і завершує вуз лише через 5 років. І він повинен вуз передбачити те, що повинен знати студент, що повинен знати студент через 5 років. Ми, на жаль, в освітніх програмах, в навчальних програмах цитуємо закони, вивчаємо різні речі, такі, які не потрібні. І це все нагромаджується від міністерства. От колега сказав, що буде 16 дисциплін. Так, буде 16 дисциплін. 8 плюс 8 в двох семестрах. Але не сказав, що, наприклад, курсова робота рахується дисципліною. Практика сьогодні також рахується дисципліною, яка буде включена. Тобто, якщо у вас курсова і практика в одному семестрі, ви маєте право викладати лише 4 дисципліни. Що ж це за навчання? Що буде робити студент в інший час? Як заставити, як мотивувати, от тут колега-психолог говорить, як мотивувати цього студента вчитися? Враховуючи, сьогодні і студенти не будуть готові до такої моделі. Враховуючи ментальність нашого студента, враховуючи складність економічної, військової ситуації в країні, я вважаю, що такі реформи дуже обачні повинні проводитися. І повинні бути пілотні проекти. Колись дуже прогресивним були таке проведення експериментів навчальних. Мабуть, варто все ж таки було би якісь пілотні проекти взяти 2-3 вузи, запустити пілотний проект. І цю систему освітню, а не освітню реформу запускати зразу на всі ці. А все ж таки, от чому не розглядалися варіанти, чому запускався пілотний проєкт? Тут в нас повинно бути таке навчання практикоорієнтованим.
Тільки практика повинна сьогодні вимагати від вузів покращувати якість. Тобто роботодавець повинен прийти на перший курс і сказати, я хочу, щоб ви мені підготовили спеціаліста, який повинен знати. Один, два, три, чотири. Поставити перед цим спеціалістом 10 вимог. Нас, на жаль, зараз заставляють визначати компетентності випускника, які він повинен знати. Тобто викладач повинен сказати, що студент повинен знати. Ринок праці про це повинен сказати, а не викладач. А викладач повинен послухати ринок праці і відтак навчити. Я дуже так обачливо відношуся до таких реформ, і враховуючи попередні досвіди їх проведення, враховуючи те, скільки в нас ідей було дуже хороших, але не було кому їх зреалізувати, і вони десь танули як сніг в міністерських кабінетах, я вважаю, що дуже-дуже важка буде ситуація з реалізацією цієї реформи. Немає системи. Повинен бути системний підхід до проведення усіх реформ в країні. І цей системний підхід повинен зреалізуватися і в освіті. Будь ласка. Що дозволите? Мені здається, що тут треба три виділити таких ключових речей. Ми в нашому суспільстві, і стереотипно це перейшло до нашої розмови, робимо одну величезну стратегічну помилку, яку я, маючи свій власний досвід професійної діяльності понад 30, ну вже 35 літ, завжди кажу так. Ми все чекаємо, що хтось прийде і нам реформи зробить. Це той кампанійський, якщо хочете, совєтський підхід. Держава задекларувала, держава має. Держава задає стратегію. Звичайно, держава повинна допомогти власним матеріальним бюджетним чином на рівні можливостей. Друга річ, це тут питань немає, і про класи, і про дитячі садочки, і про вищі навчальні заклади. Тому відсоток, частка бюджетних асигнувань, які закладені в державному бюджеті України на освіту у 2015 році, вона не піддається жодній критиці. Тут питань немає. Разом з тим, якщо ми будемо чекати, що хтось до нас прийде і нам зробить цю реформу, то це кампанійщина, яка закінчиться тим, про що кажу і я, і, в принципі, я згоден з колегами. Абсолютно, нічим не закінчиться. Так само, як і той Болонський процес, бо Болонський процес був тільки тому, він нічого не зробив, бо всі чекали чергової цидулки, чергового циркуляру від департаменту і заступників міністра і так далі, тому подібне. Якщо ми... Тому ось останній документ, який у нас з'явився буквально 2-3 дні тому, ці рекомендації по складанню навчальних планів. Міністерство освіти до останнього не хотіло їх давати. Повністю відхрещувалось. Але ж дзвінки знизу, а от скажіть, бо якщо скажете ви, то ми потім будемо мати на кого послатися. Щоб не бути винними? Так, щоб не бути винними. Так само методист у школі, так само вчитель. Він показує книжку, яку написав підручник, чи посібник, чи методичні розробки хтось. Він каже, це ж не я, це ж дивіться. Тобто в нас в суспільстві, мені здається, є одна велика проблема. Це відсутність власної відповідальності. Якщо ти громадянин держави, то будь. У вас на екранах майже щодня військовий комісар. І він розповідає про проблеми призову. В Тернопільській області, зокрема. Скільки наших співгромадян, які фізично і по інших показниках можуть, але не хочуть, або поховались. Оце є якраз показник, як мені здається, без відповідальності перед державою громадянина, який є її громадянином. Не хочеш бути громадянином – це інше питання. Але якщо ти громадянин, то виконуй свій громадянський обов'язок. Інше питання – так, держава має про тебе дбати. Якщо вона про тебе не дбає тими законами, які вона тебе має захистити від соціального, економічного, політичного, там, свавілля, чи якогось там кримінального, чи, вибачте, юридичного і так далі, тоді це інше питання. Тобто тут, мені здається, що в нашому суспільстві не реалізована оця річ, яка і в нашій проблемі є головною. Тому ми десь чекаємо, що хтось нам дасть точні прописи, як от кажуть студенти, лабораторну роботу, що за чим, крок за кроком, і ми зробимо, і все буде добре. Це перший момент. Другий блок – це, власне, самі вузи.
Ми говоримо про конкурентність. Про неї не треба говорити, що вона є чи її не буде. Ми можемо назвати величезну кількість фактів конкурентних, неконкурентних професорів, доцентів, викладачів кафедр і університетів. Мені сьогодні видається, що неконкурентні не мають права, бо вони випускають «Даруйте липу». Пам'ятаєте, колись був такий вислів анекдотичний, може він не телеефірний, але казали, що вищі навчальні заклади приймають дубів і випускають липу. Ну, зрозуміло, що такі кафедри не потрібні. У нас величезна кількість викладачів кафедр, факультетів, університетів працюють за принципом самозбереження. Ми збережемо себе, і слава Богу, дотягнемо до пенсії, отримаємо зарплатню, а рванути десь трохи вперед або ступити в бік є, мені здається, такий соціально-психологічний феномен у багатьох наших громадян і в вищій освіті, і в середній, і в шкільній. Я виконав свої, тобто десь мова йде про той патріотизм, про який ми говоримо. Я завжди про патріотизм говорив особисто так. Це не тільки і не обов'язково. Виступи полки на майданах чи в засобах масової інформації чи перед колегами на засіданнях офіційних і неофіційних, просто йди на роботу і виконуй свої обов'язки творчо, віддано і не жалійся. Жалійся тільки на те, що тобі не забезпечують ті умови, в яких ти себе не можеш зреалізувати. Тобто дайте мені умови, я себе зреалізую більше. Тому конкурувати, в принципі, ми десь можемо, інше питання, ми не можемо конкурувати на рівні 800. Може, і не на рівні 300, може, і не на рівні 270. Може, ми будемо конкурувати на рівні 45. Ну, і ми на вас вищих навчання. Так само кафедри. Ну, кафедра 5-7 людей, яка не дає жодного результату, дає дві публікації фахового, так званого фахового рівня в Україні, і три тези, і при цьому ну, нема там науки. Є міжнародні стандарти оцінки якості сьогодні. Вони погані. Я з ними не згоден, але вони є, бо якісь мусять бути. Це і цитування скопусовського характеру, є Web of Science, є, там, правда, іще є один критерій, до якого ми ніяк не можемо добратися. От перший критерій якості університету Західного – це кількість коштів, які витрачає університет, власне, зароблених на підготовку одного студента. Ну, при нинішньому курсі валют ми, зрозуміло, питання тут конкурувати не можемо. Другий критерій – якість професорів. Тут уже треба гратися. Треба шукати якісних професорів, і незалежно від того, чи вони пенсійно, чи не пенсійно, чи їм 32, чи їм 93 роки. По всякі є у нас професори. Інше питання – це конкурентність. І, наприклад, в природничих науках, я боюся це говорити про інші галузі, але в природничих науках ми сьогодні можемо назвати 5-7 серйозних професорів в Тернополі, які можуть конкурувати на науковому ринку праці природничих наук. Інше – це дуже мало. Їх має бути 50-70. При тому всьому, що в Україні ми сьогодні маємо біля 16 тисяч докторів наук і біля 80 тисяч кандидатів наук. Ми ж знову говоримо про якість цих кадрів. Так от має бути очевидна система. Не ми вибираємо тому, що він нас влаштовує, що він добрий, що він наш колега. А тому, що він таки має показники. І підписання контрактів повинно бути не по кількості публікацій, згоден з колегами, а по якості. Може, це одна публікація на 3 роки, але вона така. Ну, зрештою, є приклади, коли люди отримували Нобелівську премію за пів сторінки тез. Є такі приклади в біологічних науках. Отже, тут питання якості. Міжнародний критеріальний рівень, він досить є відпрацьованим. І третя позиція, чи третій фактор – це, звичайно, умови. Ясне питання, що без забезпечення умов праці, умов реалізації і наукового потенціалу, і наукових потреб, і суспільних вимог, і особливо працедавця, таких масових наборів і випусків не потрібно. Тут виникає серйозна соціальна проблема. Людина захищала дисертацію, вчилася в аспірантурі, вкладала в це величезні кошти, вкладала в кошти публікацію статей. Правдиві вони, неправдиві, але в кінці кінців якість і економія, і гроші тоді будуть ефективними, коли в нас, даруйте, буде тільки одна річ, коли ці наукові здобутки будуть правдивими, але коли не буде, як я це називаю, індустрії виробництва дисертацій. У нас є індустрія виробництва дисертацій. Це всі знають. Коли захищається в кожній вченій раді. Їх стало, здається, в 25 чи 28 разів більше, ніж було на початку незалежної України. 25 років тому. Кожного року захищається по 20, 25, 30, то й 40 дисертацій. Бо вимога така. Тих вчених радах. Наробили. Це індустрія.
Це не повинна бути індустрія. Тобто, в кінці кінців. Тому, якщо ми візьмемо міжнародні критерії, це дуже боляче. Це неймовірно боляче. Це буде боляче і для вихователів дитячих садочків, для шкільних вчителів. Страшенно буде боляче для вищих навчальних закладів. Люди опиняться, зрозуміло, питання поза ринком праці. Люди опиняться, я згоден, держава повинна їм буде оплачувати. Це, звичайно, впаде. Але берегти той баласт. Баласт. Я ж знаю, хто баласт. Наприклад, в тій галузі, оточуючих мене людей, з яких ніколи не буде толку ні в науці, ні в творчій роботі зі студентом. А ви впевнені, що баланс відсіють? А я думаю, що ні. А подивіться, скільки в нас генералів в Україні і професорів. Згоден. Питання, які критерії? І що виявилося, що ці генерали шкідливі ще. Так. І переважно тут, ці залишаються на своїх місцях. Тут ми вдаємося, до, як казав один класик в лапках, питання її величності корупції. Сват, це брат, вже не освіти кум, питання. Сват, брат, кум, родич. Тому беремо критерії міжнародні. Міжнародні критерії оцінки вузу, міжнародні критерії оцінки викладача. Інше питання. Не беремо кількість коштів на одного студента, бо в нас їх немає і не буде. У нас їх ще дуже довго не буде. Але ті реальні критерії, які ми сьогодні можемо взяти, чому не підписують контракт з людиною, яка має індекс Хірша-Скопусовський 8-8, а підписують, яка взагалі має дві тези за 7 років і 3 методички протягом цього. Це вже питання, вибачте, до керівництва. І питання контролю державою, суб'єктивного погляду, вчених рад, суб'єктивного погляду, питання управління – це окреме питання, питань немає. Ми це питання ще сьогодні не піднімали. І знову ж, питання громадського контролю. Звичайно, громадянське суспільство ще не сталося таким, як воно мало статися. І воно ще, напевно, у нас буде довго ставатися. Ми повинні, той черяк повинен колись тріснути. От ми говоримо, в умовах війни черяк, вибачте, розсвів букет волонтерства. Це ж квіти суспільства, ці люди, які ризикують, які, так би мовити, ці, звичайно, і там вистачає окремих питань, так би мовити, ось цих речей. Але це не наша сьогодні розмова. А разом з тим, з чогось колись же треба починати. Тому реформа – це три речі. Суспільство працедавець, питань немає. Друге питання. Мені здається, що сьогодні активістами в цій реформі повинно бути не міністерство, ми повинні їм казати. Я постійно пишу. От ви кажете, слава Богу, що є доступ до тих міністрів. Коментарики по електронній пошті. Як мені приємно, коли вони щось поправляють, це може бути і не моя думка, це хтось інший написав, бо мудрих людей в Україні, мудріших за мене є дуже багато. Але, отже, таким чином, якщо ми повинні взяти ініціативу. Хто повинен взяти ініціативу? От я вважаю, от закон чим недосконалим. Багато вирішує керівництво і так звана вчена рада. Ну, інколи вчена рада суб'єктивно, ми знаємо, формується під перших осіб вищих навчальних закладів, особливо, коли вони невеликі. Чомусь у законі, і я про це постійно кажу, немає чітко записано, що основною одиницею є кафедра. І дайте завідувачу кафедру, перше, до нього величезні критерії, тоді в нас половина кафедри зникне. І тоді не буде половина людей, які беруть папірець, і з того папірця прийшли, прочитали, потім по тому папірцю прийняли. При тому всьому, даруйте, але які б реформи не були, але ми сьогодні маємо корупційну і хабарну складову прийому заліків екзаменів, тут нікуди не дінемося, не треба далеко ходити, почитаємо засоби масової інформації, і в тому числі в Тернополі, скільки на кожну сесію ось цих викладачів є. Тому ми повинні говорити у вузах, що ми повинні самі критично підійти до людей. Страшенно буде боляче. Буде страшенно боляче. Я дозволю собі людям. З колегою також додати колегу, бо думки він висловлює дуже цікаві, вони правдиві, варті на увагу. Але є загальний такий показник, який характеризує кожну країну, це валовий внутрішній продукт. Сьогодні в Україні бідолашний цей валовий внутрішній продукт в зв'язку із такими роботою банківської системи. Він був 4 тисячі доларів на душу населення, тепер став вже десь до 1,5 тисячі доларів на душу населення, бо знецінилися наші активи. І той валовий внутрішній продукт, який є. Наведу приклад. Норвегія – 100 тисяч доларів. Маленька країна, 4,9 мільйона. Люди живуть, половина країни за полярним кругом. Вони бачать тільки полярну ніч і полярний день. Але країна має 100 тисяч доларів
валового внутрішнього продукту. До чого є? Є такий загальний показник, як переріст валового внутрішнього продукту за рахунок науки. Так от, в країнах Європи найбільший переріст такого цього показника – це в Німеччині. 7% приросту ВВП за рахунок науки. Я назву цифру в Україні – 0,7%. Про яку сьогодні конкурентоздатність нашої вітчизняної науки можна говорити, про яких професорів, про які технології, про що можна сьогодні говорити? Давайте виходити з того, що ми маємо. Виходити з того, що ми є на етапі перебудови, ми поки що є сильною нацією, сильною духом, але ментальність людей потрібно змінити і підготувати нам до Європи. Як зробила велика країна Китай – для того, щоб здійснити дійсно технічний прорив. Вони направили за рахунок держави 1,5 мільйона студентів на навчання в кращі вузи світу. Відповідні були підписані угоди з тими студентами. Ну, там була така заляклива складова, що якщо не повернешся, якщо, не дай Боже, не повернешся, ми знаємо, що зробити з твоєю родиною. Так от, вернулося 95% тих студентів. Тобто в мільярдній країні 1,5 мільйона, мільйон хай буде, вернулися в Китай. Ми маємо Китай як високоіндустріальну сьогодні країну, яка, в принципі, би захотіла, вона би перевернула світ, опустила долар, підняла долар. Китай – це дуже і дуже сильний, от, сильна країна. І нам потрібно брати приклад не складних систем, а з дуже простих і зрозумілих. Відправити, змінити ментальність нашого. Чому наш студент, який навчається за кордоном, і ми сьогодні беремо на посади міністрів, замміністрів, людей, менеджерів топових, всіх людей, які мають західну освіту. Чому? А тому, що людина навчалася в суспільстві, в вільному суспільстві, де немає корупції, я погоджуюся з колегою, де зовсім інші вимоги. Я викладаю в Польській Республіці 7 років. У мене за 7 років ні за одного студента ніхто не попросив. Немає там такого бажання попросити в професора, і студент не приходить і не проситься. Бо вчиться для себе. Вчиться для себе. Зовсім інша ментальність. Потрібно перебороти. Перш за все, я виходжу з того, що доки не зміниться ментальність самого студента, він буде знати, за чим він йде в університет. У нас 60% студентів йдуть в університет, бо так сказали батьки. Бо потрібно, перше, дівчині вийти одружитися, хлопцеві не піти служити у військо. І це правда. І це правда. І ніхто мене не переконає в цьому, що ну, я не маю 35 років у вищій освіті, я маю 30 років у вищій освіті, я працюю. І ну, мене ніхто не переконає в іншому. Доки не зміниться ментальність суспільства, доти жодна реформа приречена впасти і не бути зреалізованою. І саме гірше, якщо цю реформу розпочати, і вона не буде зреалізована, буде зневіра більше. Буде зневіра в наступні реформи. От чому забуксували ви? Тоді, вибачте, я переб'ю вас питання. Хто має змінювати ментальність? Ментальність засоби масової інформації, діти, школа чи сім'я, чи суспільство? Це система. Ну, так, це повинна сама система. Мова. Ми повинні, прошу перш мова. За все, погодитися і подивитися на цього студента не тільки як на суб'єкта навчального процесу, Абсолютно. А перш за все як на людину. Абсолютно. Якщо людина йде в вищий навчальний заклад, вона повинна знати чого. Знову 30 секунд, за Норвегію. От є такий проект соціально значимий для України. Сьогодні Україна-Норвегія. Виявляється, далека країна Норвегія хоче дбати про наших військовослужбовців, їх соціальну адаптацію до умов життя. І дає великі кошти. І дає великі кошти для чого? Щоб наші військовослужбовці змінили ментальність свою від служби військовослужбовця, а стали бізнесменами. Ось такі проекти, зміна через зміну ментальності, через фахове навчання, власне. А я на це дивлюся простіше. Я страшенно радий, щоб мені зменшили кількість лекцій. Тому що я не хочу розказувати 60 людям, які абсолютно різні, і, як ви кажете, абсолютно різно вмотивовані. Я хочу. І добре, що мені дають таку можливість, що до мене в лабораторію прийшли троє студентів. І я працював разом з ним за лабораторним столом, був експериментатор, біолог. І ми разом потім сіли, випили чаю, перерві, обговорили і про життя, і про виховання, і про те, що вони хочуть далі робити. Тому я ось цей момент. Я абсолютно згоден, що там, де 35 і там, де 20, навіть це нонсенс повний.
Це не є навчання, це є шкільництво совєтського типу. Дозвольте ремарку, таку в ключовому я не погоджуюсь. Дивіться, потрібні реформи, але не такі і не там. Я факт наведу. Ми не продукуємо високотехнологічних товарів. Ні авто конкурентоздатних, ні компів, ні мобілок, ні телевізорів. Але водночас маємо найкращих айтішників, які втікають за кордон. Парадокс. Тобто наші студенти висококваліфіковані і не то, що конкурентоздатні, бо тут колеги сумнівалися, чи вузи конкурентоздатні. Немає кращих айтішників в світі, ніж українські і російські. Розумієте? Так вони, хто їх готує? Вітчизняна система освіти. Хто там є? Вітчизняні професори. Розумієте? Тобто не тут проблема. Вони визнані світом, вони топ. Десятка. Українець ходив в топ-десятку, розумієте? Так може відіслати тих чиновників туди, за кордон, а тих залишити навпаки, щоб... Хай вони набираються досвіду, але чи це допоможе? Парадокс. Тому що чиновники поїдуть, витратять бюджетні кошти, приїдуть жінці, куплять подарунки і на тому станеться. Ми робимо реформи, так? А хто має ці реформи забезпечити? В світі, в постіндустріальному суспільстві найважливіші ноу-хау, інформаційні технології, науково-технічні відкриття. Відповідно, оце найбільш. І, власне, айтішники, ну що може бути найкраще? Це японці за ними полюють. От який рівень освіти в Японії, і японці можуть полювати за нашими випускниками. Розумієте? На одній зустрічі ще з попередньою владою, якраз коли приїжджала делегація з Японії, то їх цікавила саме співпраця України саме на цьому рівні. І хочу анекдотом завершити, свою частину. Згадався анекдот, який розказував ректор ТНЕУ, будучи депутатом Верховної Ради на слуханнях про освіту, ще за Ющенко. От повністю знімає цю саму ситуацію. Він слухав, потім каже, а скажіть, будь ласка, а скільки цього року в бюджеті на освіту закладено? Йому сказали цифру, і не хочу навіть ображати то все. І він каже, ви знаєте, мені ця ситуація нагадує анекдот ще за радянських часів. Зібрав голова колгоспу збори колгоспі і каже, в нас на повістці денні два питання. Перше – це побудова свинарника, а друге питання – побудова світлого комуністичного майбутнього. Але оскільки в нас нема грошей навіть на бляху для свинарника, то переходимо зразу до другого питання – побудова світлого комуністичного майбутнього. Таке враження, ніби зараз тут. Держава не має кошти на реформи, переходимо зразу до другого питання. Ремарка про продажу чи реалізації наукових результатів. Держава в них не хоче. Вони їй не потрібні. Я не знаю чому. Може тому, що нема кому оцінити. Ми, українські вчені, в великій кількості своїй, я не буду називати цифру, бо вона буде шокувати, продають патенти, власне патентують свої розробки десь. Значить, прибуток хто отримує? Бо держава не здатна продати. От тут до держави є дуже серйозний, так само держава не здатна подати випускника. З 20 моїх кандидатів наук, 4 доктори, вони працюють в Україні, яких я захистив як керівник, 4 працюють за кордоном, причому успішно себе, і отримують зарплатню в 10 разів більшу, ніж я. Ну, зрозуміло, так. Але вони себе там знайшли, значить вони на тому ринку праці треба. А тут вони не треба. Значить, тому система тут не сприймає. Система продукту. Система не сприймає. А не результат, а тобто проблема не випускнику. Ми говоримо про реформу, яка дає якість. Звичайно, держава має забезпечити дві речі. Мінімальний старт і максимально забрати і зреалізувати продукт. Якщо вона не може з продукції в себе продати, то хай вона його продає за кордон. І при цьому хай наповнює бюджет. Ідея, звичайно, потребує реалізації, вона є складною, але поки ми цього не зробимо, ми тої якості будемо працювати на когось. Ми навіть ті гроші, які ми сьогодні маємо, ми вкладаємо на користь комусь.
Наостанок, бо ще очікувані зміни в освіті, які стосуються не тільки безпосередньо самого навчального процесу, але людей, які працюють в цій системі. Зокрема, йдеться про систему пенсійного забезпечення, виплату заробітної плати. Андрію, от які зміни, якщо можна, трішки це детальніше розкажіть, і які загрози нас можуть бути, якщо почнуться от ці зміни втілюватися в життя? Ну, ми сказали, наскільки це важливо. Науковець для держави в постіндустріальному суспільстві, де найдорожче – це ноу-хау. Так? І, відповідно, завжди держава стимулювала науковців, справжніх науковців займатися цим. Тому що науковець має віддачу приблизно в зрілому віці, а то й вже в пенсійному, коли він має віддачу. Тому що цей бідний аспірант, написавши сам дисертацію, це тисячі доларів він вкладає своїх, щоб стати кандидатом наук, якщо він сам пише. Тобто поїхати десь на конференції, десь на стажування, десь апробувати свою систему, опублікувати це все. Це все за власний кошт. І відповідно, більшість науковців вже зрілого такого солідного віку. І ясно, що держава завжди стимулювала цим хоча б пенсійним законодавством. Колись науковці мали 90% пенсії від заробітної плати. Це мали тільки депутати, от і науковці. Ясно, що депутати 90% від своїх 40 тисяч, а науковець 90% від 4 тисячі. Трошки інше, але принаймні 90% мали. Потім зробили 80%, недавно 60%, а останні зняли і цих 60%. Більше того... За умови, якщо науковець працює. Якщо науковець, от науковцю стукнуло 60 років, він в розквіті сил, розумієте? Це специфіка наукова. Це людина має свою школу наукову, авторську і так далі. І вона продовжує працювати, відповідно, приносити користь державі. Так потрібно зняти на цей період повністю ці наукову... І більше того, 15% ще врізати, тому що це працюючий пенсіонер. Ясно, що це не мотивує тих людей, які саме займаються фундаментальною наукою. Вони не можуть десь реалізувати, підзаробити собі. І відповідно, постає питання, а чи потрібно їм це? Так? В школах... Тобто ми ставимо під загрозу якраз школу наукову, так, фахівців, які мають вже міжнародні. Пішов міжнародний професор, школа-лабораторія розпалася, її просто нема, вона зникла. Це приклад оцей несистемності проведення реформ. Так. З одної сторони, ми говоримо, давайте проводити, підвищити якість вищої освіти, щоб в нас були наукові школи, хоча я не дуже великий прихильник наукових шкіл, я в освіті прихильник шкіл професійної майстерності, бо освіта – це треба навчити, фахівця треба випустити. З всіх студентів лише 3-5% мають здібності до науки. От професійні. Так. А з другої сторони, нам говорять, ні, пенсію ти не будеш мати на старості наукову. Ти будеш мати пенсію як звичайна людина, і тебе прирівняють. Або не працюй, іди або на не працюй, зараз. 60 років. І все одно університет втрачає, і наука втрачає. Світ на це відповів вже давно. І дуже мудро. Бо є країни, де 62, є де 65, а де є навіть 67 чи 68 років пенсійний. Так? І там професори так само виходять на пенсію, так би мовити, бо мусять виходити на пенсію. Але є система контрактної діяльності. Ти можеш прочитати курс краще, ніж хтось, і ти на конкурентних умовах виграєш, що ти його читаєш. І це на твою пенсію не впливає. Платиш свої податки, які положено за відповідними законами фіскального характеру. Так само, маєш виграв той грант науковий на ту наукову, чи на написання підручника чи книжки. І це не впливає ні на яку пенсію. Чому не перейняти цей досвід світовий, я не знаю. Інше питання, знову ж, чи не буде суб'єктивно вирішуватися доля тої книжки, доля того гранту, тобто хто буде оцінювати. І тут знову ж мають бути якісь критерії, знову ж ті самі міжнародні незалежні, щоб, даруйте, це знову буде технологізація, і дуже вона буде мати частину негативів, коли це буде вирішувати хай технічна комп'ютерна програма. А ще подивіться на середню освіту, тому що не всі в вуз ідуть, так? На сільську вчительку типову, так?
Там взагалі нонсенс. Немає розподілу праці як такої. Це ще якісь первісні відносини, коли вчитель змушений дбати за те, що він має посадити картоплю, посапати буряк, вигодувати порося, тому що він не може вижити на одну зарплату вчителя в селі. Не тому, що він не хоче. Як, де візьметься якість освіти в сільській школі, якщо вчителька не може собі купити книжку нову, якщо вона не має часу просто ту книжку прочитати, ознайомитись з новими методиками, бо вона має 20 сотих. І немає грошей на інтернет, який дорогий в сільській місцевості. І вона годує порося тому, що вона змушена цим займатись. Не хоче, а змушена. Немає розподілу праці, де немає розподілу праці, відповідно, ефективність яка може бути. Тут, знову ж, світовий досвід каже, так само, як ми стикнулися з проблемою частки національного бюджету для підтримки Збройних сил. Так само є критична мінімальна кількість частки національного бюджету для освіти і науки. В світі це мінімум 3,6%. А багаті країни, які собі дозволяють 7%, ну 10% майже ніде немає, але є 7-8%, то ті, зрозуміло, собі дозволяють, тому що дозволяють. Колего, я хочу вам сказати таку річ. От ви підводите мене під думку, що спочатку потрібно поставити на лад економіку, рівень буття в суспільстві, а потім робити ті реформи, які, про які ми говоримо. Про ті очікувані зміни, які ми вже очікували в 2015 році. Але ми собі знову трошки заперечуємо. Ми хочемо реформувати економіку з тою ментальністю і тими фахівцями, які ми маємо, ми не зможемо. Звичайно, але ми хочемо... Це взаємозав'язані речі. Ми хочемо зразу жити в Європі. От таке враження, що зразу. Так Європа також протягом великого проміжку часу йшла до того рівня життя. І ми пам'ятаємо 30-ті роки в Сполучених Штатах і в Європі. Ми пам'ятаємо ту Німеччину, яка була до війни, а зараз її з чим порівняти. І ми хочемо за отакий короткий проміжок часу і вже. Та, мабуть, Мойсей виводив 40 років людей із рабства, щоб змінити ту свідомість людей раба. Людини-раба. В той же час ви економіст, ви знаєте, що ставалося економічні революції протягом 5, максимум 10 років у багатьох країнах світу, ви згадували сьогодні Китай. Так. Якщо вірять, але якщо подивитися на стратегію Вакарчука міністра і стратегію Табачника, який після того, то чи можна взагалі говорити в Україні про стратегію вищої освіти? Це взаємознищувальні, взаємовиключаючі системи. Давайте ми не будемо говорити про... Давайте ми не будемо робити про стратегію міністра. Давайте ми будемо говорити про стратегію суспільства. А в реформу стратегія не закладається? А суспільство має реалізацію через виборче право. От через засоби масової інформації. Ще раз переконуюся в правильності своєї думки, що в суспільстві, на жаль, є критична маса, які хочуть робити реформи. В країні є така кількість людей. Вони всі на мітингах, вони всі сьогодні при владі. Але, на жаль, нема критичної маси людей, які можуть зробити ці реформи. І доки не станеться такий прорив в тій критичній масі, нічого ми не досягнемо. Гаразд, я усім дякую за участь у програмі. Нагадую, що ми обговорювали очікувані зміни в освітній галузі у 2015 році. Десь оптимістичні думки були і песимістичні. І критичні, і дискусійні. І це нормально. Песимістично-оптимістичні. Так, робіть висновки. Дякую, що нас дивилися. Бувайте здорові.